Ну що, привіт, братва. Доброго ранку, Україна. Вітають Карпати. І ми сьогодні... Дивіться там. Ми збираємо сьогодні невеличкі гриби, бо вони тут ще не повиростали. Викручуємо. Маленький, але гарний. А? Тепер оце на таких поляночках вони мають рости. Це є великий, але якийсь такий закручений. А ну? Оба, аж туди йде ножка. Угу. Два. Там десь. Ага, отут є ще один. А це ми не бачимо. Вже вище там є. Я цей не бачу, а цей не бачу. А от який гарний. Ну. Давайте тут складаємо. От який. Буцмати, дивись. Ну, о, такі, оце це воно. Це якраз ті, що ми приїхали шукали. Шукати. Да. З ножками круглими. А ну, да. Це вищий пілотаж риби. Ждали. Гудзе. Це гудзе. Гудзе. Гудзеки. О, гудзики. Ось, є один. Такий самий. Тут я бачу. Дивіться, та весь там не наступив, а там ще один є. І а тоже... вже хтось наступив на гриба. Де? А вон дві, якого роздави. Йо. Ой-ой-ой, як це. Так, навіть не хочу таке слово казати, що з ним стало. Який колір шапки? Це зовсім такий жовтий. Це якесь дивне створіння. Ну. І ще один. Ще один. Ще один. А це вже трошки об'їджений. Ну. О! Ну що? Ну що тут так, я знаю. Гарної грибалки вам, друзі. І нам. І нам теж. Давай я це зараз буду.